Чудова пора року – осінь, небезпечний сезон для алергіків. Причина – підвищена реакція організму на пилок рослин, від якого сховатися практично неможливо. Для такої категорії осінь завжди пов'язана із сезонними захворюваннями. Йдеться про алергічний риніт або поліноз. Більше про сезонну алергію у студії відкритого розповість завідувачка обласної консультативної поліклініки лікарні імені Мечникова Єсенія Тарасова. Доброго дня. Вітаємо вас, Єсенія. Розкажіть, будь ласка, що таке взагалі алергія? Звідки вона береться і як проявляється? Алергія – це дуже розповсюдження захворювання. Це імунопатологічний процес, який може зустрічатися у людей будь-яких вікових категорій. Алергія – це відповідь імунної системи на деякий алерген. Зустрічатися вона може з різних причин. Будь це генетичні фактори, будь це середовищні фактори, будь це зміна структури в інфекційній захворюваності. Проявлятися вона може по-різному – свербіжем носа, свербіжем очей, ринітом, кон'юктивітом, також можуть бути приступи задухи. А що таке календар цвітіння рослин і яке відношення він має до полінозу? Календар цвітіння рослин – це календар, згідно якого в певні місяці цвітуть певні рослини або дерева. Календар рослин ділиться на три пилкові хвилі. Перша пилкова хвиля – це тоді, коли цвітуть дерева. Друга пилкова хвиля – це тоді, коли цвітуть лугові трави. Третя пилкова хвиля – це коли цвітуть складноцвітні рослини. Скажіть, а як людина може зрозуміти, що в неї поліноз? Дуже часто пацієнти приходять як в перший сезон, точно так же вони можуть прийти і через декілька років, бо не зовсім розуміють цього стану. Інколи вони зв'язують цей стан з ГРВІ, десь протягло, десь може ще якісь неврологічні симптоми, але зачасту останні роки пацієнти приходять уже в складних станах. Приходять з ринітами, з кон'юктивітами, приходять також із бронхоспазмами. Всі ці симптоми бронхоспастичні можуть призводити до бронхіальної астми. А що робити із сезонною алергією? Її можна якось попередити? Чи існує тільки симптоматичне лікування? Як взагалі лікуватись від алергії? Алергія – це складне захворювання та складний процес лікування. Завжди пацієнти ми радимо звернутися до лікаря-алерголога. Звернутися вони можуть як за місцем проживання, так і до нашої консультативної поліклініки лікарні Мечникова. Завжди пацієнтам, які не перший рік хворіють, ми призначаємо симптоматичне лікування на весь період цвітіння рослин за 2 неділі до початку періоду пилкування. Але також є і патогенетичне лікування, те, яке проводиться в зимовий період року. З перших заморозків ми запрошуємо пацієнтів на лікування до відділення. Там проводиться алерген-специфічна імунотерапія. Терапія проводиться від 3 до 5 років. А що би ви порадили мешканцям Дніпра, недужим на алергію? Як їм облегшити життя? До нас звертаються як жителі міста Дніпра, так і Дніпропетровської області. І раніше була така думка про те, що у міських жителів частіше появляється сезонна алергія, поліноз. Ви знаєте, на жаль, на зараз, що у області, що в місті, що в місті з'являється сезонна алергія приблизно одинаково. Тому завжди ми рекомендуємо частіше вмиватися, носити сонцезахисні окуляри, приймати душ вранці та ввечері, мати кондиціонери та регулярно їх чистити. Якщо ви знаєте, ходитеся в машині, кондиціонер також потрібно чистити, закривати вікна, щоб чим менше пилку потрапляло до машини. Який самий основний постулат? Чим менше у вас алергенів, тим менше буде симптомів. Чому ми частіше рекомендуємо пацієнтам вмиватися? Симптоматичне лікування – це лікування влітку, патогенетичне лікування – це лікування взимку. Мені дуже подобається вислів, я його завжди кажу пацієнтам. Коли вам кажеться, що ціль не досягна, не потрібно зупинятися, потрібно просто змінити план дій. Добре, дякую вам, що завітали на відкритий.
Сьогодні у студії була Єсинія Тарасова, завідувачка обласної консультативної поліклініки лікарні імені Мечникова. Говорили про сезонну алергію.